хімікати як перешкода для авіаруху. Інцидент з аміаком розслідує комісія ДСНС. Початок ери порядку і гармонії. Імператор Нарухіт офіційно зійшов на трон. 200 шедеврів Леонардо. Лувр готується до найважливішої події року. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Аеропорт Бориспіль повністю відновив свою роботу після вчорашнього інциденту. Через різкий запах аміаку напередодні там шпиталізували одну людину. Ще півсотні звернулися зі скаргами на погіршення самопочуття. Пасажирські термінали зачинили і затримали близько десятка рейсів. Сморід на литовище поширився через хімікати, якими обробляли поля неподалік. Епізод розслідує комісія Держслужби з надзвичайних ситуацій. Правоохоронці з'ясовують причини катастрофи гелікоптера на Полтавщині, у якій загинув колишній міністр аграрної політики Тарас Кутовий. Вертоліт упав напередодні на присадибній ділянці приватного домового господарства у селі Тарасинкове. Людей у той момент поруч не було. За словами, за штурвалом був сам Кутовий. Він летів з Києва до Полтави без пасажирів. Тіло загиблого вже доставили у Лубни на судмедекспертизу. На місце трагедії прибули експерти. Вони мають встановити обставини авіатрощі. 17 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі. Російські найманці стріляли з гранатометів та мінометів. Під ворожими обстрілами опинилися позиції ЗСУ неподалік Авдіївки, Водяного та Верхньотроїцького. Неспокійно було і поблизу Золотого, Попасної та Оріхового. Втрат серед наших армійців немає. 4,5 тисячі одиниць нелегальної зброї здали українців поліцію за 3 тижні. Це переважно мисливські рушниці, а також понад 200 тисяч набоїв, близько сотні мін, 400 снарядів та 300 гранат. Нагадаю, 1 жовтня в Україні стартував місячник добровільного здання зброї. Найбільше боєприпасів принесли жителі Харківщини, Одещини та Полтавщини. Спалах кору у Чернівцях. Одразу 9 випадків захворювання зафіксували у місцевому університеті. Усі студенти, які занедужали, мешкали у гуртожитку. За останні роки така ситуація там уперше. Чи зупинили навчання у виші, з'ясовувала Ольга Паламарюк. У студентські гуртожитки Чернівецького національного університету стороннім зась. Від минулого тижня тут запровадили обмеження на відвідування. Відразу 3 студентів з однієї кімнати занедужали на кір. Діти, коли зразу температура, у нас тут термометр, вони міряють. Ну, буває так, що 2-3 дня у них температура, а потім, виходить, виявляється, що це вже сипь пішла. Бігом тоді швидку викликаємо, зразу в інфекційне. У нас ніколи не було, це перший такий випадок. Хтось, певно, завіз. Загалом уже зафіксовано 9 випадків захворювання на кір серед студентів. Усі мешкали в гуртожитках. Нині коридор, сходи та кімнати регулярно дезінфікують, щоб уникнути поширення інфекції. Частина хворих лікуватиметься вдома. А решта в обласній лікарні. Стан всіх пацієнтів середньої тяжкості, кір перебігав без ускладнень, і за підпоказами на 7-8 добу вони будуть виписані додому в задовільному стані. Другокурсницю Марину інформація про спалах кору не лякає. У мене є щеплення, у мене є прививки, мені не треба, я не боюся, так якось не знаю. Мені страшно. Усім студентам вишу рекомендували вакцинуватися, а довідки приносити до деканатів. Раніше вони приносили довідки при вступі про кількість щеплень, які щеплення отримали, не отримали, чим хворіли. На даний момент цієї вимоги немає. І в нас немає повної інформації. Лише від початку року в області на кір перехворіли близько 3 тисяч людей. І якщо минулі роки недугу підхоплювали переважно діти, то цьогоріч кір подорослішав. Тож щеплення рекомендують робити всім без винятку. Вакцини є в області достатня кількість, вакцина ефективна. Не варто хвилюватися щодо можливих там побічних дій або реакцій. У вишах розгорнуть тимчасові пункти щеплень. Обмежувати навчальний процес не планують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. На Закарпатті студент-іноземець занедужав на дифтерію. Це вже 3-й випадок в Україні. Чим небезпечна ця хвороба та наскільки високий ризик її підхопити? Дивіться далі.
У Закарпатську обласну інфекційну лікарню звернувся студент 5-го курсу медуніверситету, який приїхав із Індії. У хлопця були симптоми, схожі на ангіну, біль у горлі, наліт на мигдалинах сірого кольору, температура. Однак медики одразу запідозрили, у хлопця дифтерія. Від ангіни вона відрізняється тим, що слизові оболонки горла дуже набрякають, на них утворюється щільна плівка, що може заважати диханню. Було висіяно корінна бактерія дифтерії, не токсичний штам. Почалося обстеження імунного статусу не тільки цього пацієнта, а й у всіх студентів, які вчаться. Медики кажуть, у хлопця легка форма, лікування розпочали вчасно, тому його здоров'ю наразі нічого не загрожує. Студенту пощастило, бо ліків від важкої форми в лікарнях області практично немає. У даний час у обласній клінічній інфекційній лікарні на всю область у нас є 8 доз протидифтерійної сироватки, але її небагато на цілій Україні. Востаннє в Ужгороді дифтерію діагностували 10 років тому. Щоб уберегтися від недуги, потрібно вакцинуватися. В області щеплені менш ніж половина жителів. Це є небезпечне інфекційне захворювання, яке легко передається від хворих людей або від носіїв іншим людям. Воно досить контагіозне і населення досить сприятливе до такого захворювання. Ситуація по Україні не краща. Щеплено близько 60% дітей і 40% дорослих. Цього замало, щоб у державі сформувався колективний імунітет. Це вакцини виробництва Індії та Болгарії. Якщо порахувати, у нас є достатня кількість вакцин на наступний рік для того, щоб проводити не тільки щеплення за календарем, а й ті щеплення надолужувати, які були пропущені. Востаннє в Україні лютувала епідемія дифтерії на початку 90-х. Тоді, за даними МОЗ, захворіли щонайменше 20 тисяч людей. Із них близько 700 померли. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпаття. Нашої допомоги потребує 1,5-річний Яків з Львівщини. У хлопчика рідкісне ускладнення після пересадження печінки. Зараз за життя хлопчика борються бельгійські медики. На лікування сина батьки вже витратили майже 200 тисяч євро. Далі платити нічим, тож благають про допомогу всіх небайдужих. Це наш Яків. От вони двоє зі старшою донечкою. Наше щастячко. Дуже любляться. На цих фотографіях Якову майже рік. Проте він уже пережив непросту операцію на серці, а згодом і трансплантацію печінки. Життя немовляти рятували бельгійські медики. Операцію провели успішно. Він набирав вагу по чуть-чуть, скріплявся такий, ну, син дуже добре себе почував. А от потім почалися проблеми з кров'ю. Почав весь час падати гемоглобін, тромбоцити. З України Якова терміново доправили до клініки в Бельгію. Хлопчика діагностували рідкісне ускладнення, пов'язане з дією препаратів, які призначають після пересадження печінки. Зараз в нього є певні гематологічні проблеми, це є проблеми з дихальною системою. Це дуже складний механізм реакції організму двічі оперованої дитини плюс дитини з трансплантованою печінкою на імуносупресивний препарат. Минулого тижня в Якова сталося крововилив у легені та зупинка серця. Зараз наш язичок знаходиться в реанімації з анемією крові та після легеневого крововиливу, який спровокувала двостороння пневмонія. Стан його важкий, але дякуючи Богу стабільний. За одну добу перебування хлопчика в реанімації родина має платити 1500 євро. Таких грошей у батьків Якова немає, тож медики лікують у борг. Матеріальне становище дуже складне, а потребує ще довгої реабілітації син. Тому прошу всіх небайдужих допомогти нам, тому що дуже хочемо вже бути разом, здоровенькі. Коли саме хлопчик з мамою повернуться додому, наразі невідомо. Хоч лікування доволі складне і тривале, медики вже зауважують позитивну динаміку одужання. Кажуть, шанси на повноцінне життя в дитини є. Магда Кривяс, Христина Гашенка, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти Якову може кожен. Зараз на екрані ви бачите номер банківського рахунку батька хлопчика. Також усі реквізити для допомоги можна знайти на нашому сайті. Подробності у її у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими.
На Харківщині затримали контрабандистів, які постачали хімікати до Росії. Вантажівки із засобами для захисту рослин періодично курсували до кордону. Там товар розвантажували і передавали спільникам поза контрольно-пропускними пунктами. Ділків затримали під час чергової спроби переправити 700 кілограмів хімікатів на понад півмільйона гривень. Під час трусу правоохоронці вилучили ще 10 тонн підготовленого до операції краму. Відрізані від світу. Так кажуть про себе жителі одного з сіл на Буковині. Єдина дорога, яка туди веде, аварійна, а мости, що з'єднують різні частини населеного пункту, от-от впадуть. На переправах вже траплялися нещастя. Чому бездіють чиновники? Цікавилися наші журналісти. Крутий схил, вибоїни та уламки кам'яних брил – це дорога до села Нові Бростівці. Щоб потрапити сюди, треба бути вправним водієм. Один хибний рух – і можна опинитися в урвищі. Перша передача, друга – мотор глохне. Машину вбертає, і мене зносить туди прямо у пеньок, і машина завішилася. Для 2000 місцевих жителів ця небезпечна дорога – єдиний шлях до села. Іншого немає. Міст, що з'єднує Нові Бростівці із навколишнім світом, от-от обвалиться. Це вже все трухляве. Нікому це не годиться. Аварійний міст. І ніхто не хоче подивитися, що тут, як тут люди проживають. Трюхлявим балкам і дошкам по кілька десятиліть. Металеві поручні вже давно зруйнувалися. Дерев'яний каркас не витримав. Міст ділить село навпіл. З одного боку школа, дитячий садок і цвинтар. З іншого – лікарня, церква і будинки. От ми з дитиною боїмося сюди перейти. Ми краще перейдемо Яро, бо тут нам страшно перейти реально. Та все ж є сміливці, які на свій страх і ризик користуються цим мостом. От я стою і от мені лячно тут ставати, бо тут невозможно пройти, от невозможно. От бачите, що а старенька людина, вона може так переступити, як я, вона взагалі не зможе так переступити. От. А це вже інший міст у цьому ж селі, проте й він не набагато кращий. Місцеві розповідають, кілька років тому тут навіть стався нещасний випадок. Перший випадок був, це тракторист з нашого села, десь з Кучерова. Він був заготовляв сухі сливки. Перекинувся наполовину, випригував і втопив. Відремонтувати мости місцеві жителі просять уже не перший рік. Сільський староста пояснює, робити реконструкцію немає права. Того часу, як пройшло об'єднання, ми відносимося до Сторожинецької міської ради. Ні сесії, ні виконкому, тепер як старостат, ми вже старостат, ми не сільська рада. Шукати правди і порятунку селяни поїхали в район. Чиновники обіцяють зробити міст, щоправда, наступного року. Це буде зроблено, той мостик, то без цього не обійдеться. Як бути з іншими мостами й дорогою, чиновники не відповіли. Селяни сподіваються, що їх почують у столиці і врешті допоможуть. Артем Антоненко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Новий імператор Японії Нарухіто сьогодні офіційно зійшов на трон. Церемонію наживо транслювали всі телеканали країни. Щоб привітати новообраного монарха, в Токіо прибули лідери майже 200 держав світу. Зокрема, і президент України Володимир Зеленський. Останній раз в Японії інтронізували нового монарха 30 років тому. Наприкінці квітня імператор Акіхіто відмовився від престолу через поважний вік і передав владу синові. 59-річний Нарухіто – перший імператор Японії, який народився після Другої світової. З початком його правління в країні починається нова ера – рейву, що означає порядок і гармонія. Сьогодні спливає п'ятиденний термін перемир'я на півночі Сирії. Курди вже заявили, готові відійти від кордону, але лише за умови. Турецькі армійці мають дозволити їм безперешкодно залишити населені пункти, що перебувають у зоні бойових дій. Нагадаю, 17 жовтня Туреччина і США домовилися про припинення на 120 годин військової операції Анкари, яка прагне створити у прикордонному районі так звану зону безпеки. У разі поновлення наступу на курдські загони Сполучені Штати готові застосувати зброю, проте сподіваються на мирне врегулювання ситуації. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. США готують план виведення своїх військ з Афганістану. Про це з посиланням на джерела у Пентагоні повідомляє телекомпанія NBC. За їхніми даними, в Міноборони хочуть бути готовими, якщо наказ про виведення військового контингенту надійде так само раптово, як і в ситуації з Сирією.
Зараз в Афганістані перебуває 12 тисяч американських солдатів. Американський президент відмовився від планів прийняти іноземних колег з Великої Сімки на своєму курорті в Майамі. Які звинувачення змусили главу держави відступити і де тепер проводитимуть саміт, знає Дмитро Онопченко. Більше як 3 кілометри мальовничої території в передмісті Майамі. 700 номерів, 6 ресторанів, спа-комплекс на 33 кімнати. Цей гольф-клуб «Дорал» належить самому Трампові. І коли остаточно затвердили, що наступного року у червні засідання Великої Сімки прийматиме Америка, Дональд Трамп згорівся ідеєю розмістити колег президентів і прем'єрів саме тут. І хоча формально вибирав з кількох варіантів, та іншого місця він просто не уявляв. Віддав команду готувати курорт до приїзду високих гостей. Але тут втрутилися конгресмени-демократи. Трамп не соромиться своєї корупції. Він зловживає повноваженнями президента і порушує закон, спрямовуючи мільйони доларів американських та іноземних грошей на свої родинні підприємства, організовуючи важливу зустріч світових лідерів на своєму курорті. Написала у своїй заяві конгресвумен від Флориди Лоїс Френкел, яка разом із 2 іншими колегами терміново розробила законопроект, що забороняє виділяти хоча б цент бюджетних грошей на фінансування проведення G7, якщо це буде на курорті Трампа. В умовах підготовки до імпічменту Нижня палата проголосувала б за це без вагань. І президентові довелося відступити, доки не пізно, повідомивши про це і Конгресу, і американців, як завжди, у Твіттері. Я думав, що зробив дуже хороше для країни, запропонувавши для саміту курорт. Заявляв, що готовий геть нічого за це не отримати. І радий був би, якби так можна було юридично оформити, аби державі це нічого не коштувало. Та, як зазвичай, ворожі ЗМІ та їхні партнери, демократи, збожеволіли. Обурення і в пресі, і серед критиків президента таке сильне, що керівникові адміністрації Трампа довелося проситися в ефір Fox News, щоб пригамувати пристрасті. Президент був щиро здивований таким спротивом. Урешті-решт, знаєте, він досі асоціює себе з готельним бізнесом. Він побачив можливість прийняти провідних лідерів світу і хотів зробити це на найвищому рівні – організувати найкращий візит, який тільки можна. Втім, таке пояснення, що президент і досі думає про державні справи як бізнесмен, ще більше роздратувало тих, хто його недолюблює. Будь-який запропонований варіант, будь-яке місце проведення саміту тепер критикуватимуть, бо бачитимуть у всьому персональну зацікавленість і корупцію. Тому Білий Дім навіть розглядає можливість організувати американську зустріч G7 в офіційній резиденції глави держави у Кемп-Девіді. Там не буде затишно, там місця мало, але вона хоча б державі належить. А на курорті Трампа відсьогодні відновили бронювання номерів для всіх охочих. І телефони на ресепції просто розриваються, всі розпитують, а скільки коштує зупинитися там, де хотіли прийняти Меркель і Макрона. І це вкотре підтверджує тезу Дональда Трампа, що скандал – це теж реклама. І у бізнесі, і у великій політиці. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Росія, Китай та Іран намагаються втрутитися в майбутні американські вибори. Про це в інтерв'ю NBC заявив засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. За його словами, цього разу вони працюють обережніше, аніж 2016 року. Однак у Фейсбук, мовляв, також не пасуть задніх. Системи компанії нині більш просунуті, тож соцмережа готова протистояти будь-яким спробам іноземного втручання, запевнив Цукерберг. На парламентських виборах у Канаді перемогу здобуває ліберальна партія чинного прем'єра Джастіна Трюдо. За підрахунками на більшості округів, у них 142 мандати. У консервативної партії на чолі з Ендрю Широм – 116. На третій позиції – блок Квебека, який виступає за суверенітет провінції Квебек. Поліцила здобула 31 місце. Для одноосібного формування уряду будь-якій партії необхідно отримати щонайменше 170 мандатів. Париж готується до однієї з найважливіших культурних подій року. У Луврі покажуть виставку унікальних робіт Леонардо да Вінчі, присвячену 500-й річниці від смерті митця. Експонати збирали кілька років. Докладніше – Анна Філь. Поки що в цих залах порожньо, але понад 200 тисяч квитків на виставку вже продано. Ажіотаж небувалий, адже вперше в Луврі можна буде побачити 160 робіт Леонардо да Вінчі. Збирали ці скарби з миру по нитці. Роботи да Вінчі розпорошені по всьому світу. Власникам часто складно з ними розлучатися. Але, на щастя, є чимало щедрих людей. Наприклад, Білл Гейтс і британська королева. Єлизавета ІІ взагалі виділила найбільше експонатів для нашої виставки.
У самому Луврі зберігають 5 картин генія. Вони в центрі експозиції. Це, зокрема, легендарна Джоконда і прекрасна Фероньєра, яку зобразили на плакаті виставки. Та найбільший інтерес до знаменитої вітрувіанської людини. Зображення зберігається в спеціальному сейфі у Венеції. Щоб привезти ескіз до Парижа, організаторам довелося пройти кілька місяців судової тяганини. Усі дуже хочуть побачити вітрувіанську людину. Це, мабуть, найвідоміша замальовка да Вінчі. Її рідко показують, тож вивезти її з Венеції було складно, адже це лише аркуш паперу, і він ось-ось розсиплеться. У Франції цю роботу ми покажемо вперше. За словами кураторів, мета виставки – розкрити масштаб генія відродження. Тому тут і його скульптури, і манускрипти, та головне – картини. Центральним у житті та творчості митця був живопис. Він дозволяв відтворювати на полотні цілий світ, тому да Вінчі вважав його навіть вищим за науку. Це ми і хочемо показати відвідувачам. Виставка відкриється цього четверга, а відвідати її можна буде аж до кінця лютого. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Близько сотні позаземних об'єктів піде з молотка у Парижі. Напередодні там стартував аукціон метеоритів. Його приурочили до 50-ї річниці висадки людини на місяць. Першу колекцію можуть побачити всі охочі. У центрі експозиції один з найбільших метеоритів, які зберігаються у Франції. Камінь знайшли за допомогою металошукача 9 років тому. За цей лот планують вторгувати до 100 тисяч євро. Метеорит знайшли неподалік франко-бельгійського кордону. Він третій за розмірами серед усіх, які коли-небудь знаходили у Франції. Хоча цей камінь ніби і не надто великий, його вага 363 кілограми. Думаю, такий об'єкт зацікавить не лише науковців, а й поціновувачів мистецтва. Він має цікаву форму і все ж таки прилетів до нас із космосу. Чужий в Україні. Персонаж з відомого фантастичного фільму роз'їжджає вулицями Київщини на даху диво автомобіля. Таку конструкцію зі старої машини та брухту створив житель Макарова. Зараз винахідник працює над тим, щоб зробити з неї атракціон. Автівку бачила Анастасія Старовойт. Я не завидую ні на яку машину, коли б вона в житті не вийшла. Ось все, що робить автопром, весь, все мирний, мені не цікаво. 4 роки тому Володимир вирішив власноруч зібрати незвичне авто. За основу взяв старенький Фіат. Скільки не намагався, виходила просто машина. Тоді й виникла ідея додати елементів з відомої кіносаги. Я зверху пошадив таке от чудовище. От це чужой, собственно говоря. От. Потом я сверху прицепил космический корабль, как в том фильме. Вот этот космический корабль. Пулемет ему в руки дал, который тоже по фильму. 2500 лампочек, 12 телевизоров по всей машине, 6 видеокамер для зв'язку, 8 выхлопных труб и потужный двигун майже на 300 кінських сил. Важить конструкция 3,5 тонни. Через свої габарити цей автомобіль не може бути повноцінним учасником дорожнього руху, тож з місця на місце його доводиться перевозити за допомогою інших засобів. Володимир жартує, коли його авто виїжджає на дорогу, там неодмінно буде затор. Однак ні штрафів, ні нарікань. Диво автомобіль, усі лише фотографують. Супер, просто звір такий, просто супер. Майже за рік роботи вдалося втілити лише третину задуму. В планах перетворити машину на своєрідний атракціон, який вивергатиме вогонь, зможе стріляти та навіть розмовляти зі своїм власником. Він мені спрашує, розійдіться, будь ласка, йде мій хазяїн. Він говорить, всі люди, де, що, як, розумієте? Авто Володимир продавати не збирається, натомість часто вивозить його на різноманітні фестивалі. От приблизно так от ми виглядимо на автошоу, товариші. Влітку свій шедевр Володимир планує показати у Дніпрі на фестивалі Monster Cars. Щоправда, якщо знайдеться, чим його перевезти. Впевнений, там його монстру рівних не буде. Анастасія Старовойт, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер. На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.